Я люблю шоколади. Тобі тут подобається? Так. А з чим ти будеш гратися тут найбільше? Що ти? З фарбами. Такий ігровий куток волонтери подарували дітям, які лікуються в онкогематологічному відділенні Закарпатської ОДЛ. Керівник громадської організації «Щасливі діти» каже, втілити таку ідею у реальність вдалося коштом усіх небайдужих. Просто кинули кліч на Фейсбук через ЗМІ, і люди звичайні, абсолютно, хто скільки міг, хтось 25 гривень, хтось 50, хтось 100. Були там максимальні суми, це було 1000, там було 2-3 такі суми. І в результаті отак от по крупіночкам у нас в результаті вийшло, що зібралися кошти, нам вдалося купити якісні, хороші меблі, ми закупили багато канцтоварів, закупили багато іграшок, настільних ігор, як ми кажемо, занімали. І ми зараз це все сюди привезли для того, щоб діткам було комфортно. Окрім іграшок та канцтоварів, волонтери подарували відділенню сенсорну дошку. Для чого вона зроблена? Для того, щоб діти розвивали дрібну моторику рук. Так як ви знаєте, що кожна до 3 років дитина, вона любить сюди лізти, все попробувати, все вивчити. І тут якраз зібрані самі основні елементи для розвитку дитини. І як ви бачите, тут є кран, щоб дитина навчилася його крутити, комп'ютерна мишка, дзвіночок, все рухливе, все відкривається, закривається. Лікарі кажуть, така ініціатива волонтерів дуже тішить. До того ж, це неабияка допомога не тільки дітям, а й відділенню. Це велика справа для нас, для тих дітей, які потребують постійної уваги і десь, які перебувають дуже багато днів в стаціонарі, інколи тижні, інколи місяцями, і вони дійсно десь обділені тою увагою. Діти щасливі. Одразу взялися за фарби, від сенсорної дошки не відходили. До того ж, радо гралися із принцесою Ельзою, яка прийшла розважати малечу. Керівник громадської організації «Щасливі діти» каже, такі акції проводять не вперше і точно не востаннє. Головне, аби люди прагнули допомагати. У нас все прозоро, ми всі кошти йшли нам на рахунок, ми з цього рахунку робили проплати і будемо робити порівняння, скільки прийшло, скільки пішло і на що саме. Так, у нас є підтверджуючі документи, і нам дуже важливо бачити, що, нам дуже важливо, щоб люди бачили, що кошти дійсно пішли за призначенням, що діти щасливі, і ми тут відповідно щасливі.